Психологи стверджують, будь-яке дитяче запитання заслуговує на увагу дорослого. А як інакше ми зможемо зрозуміти цей світ? Напевно, найважче тим батькам, діти яких вирішили стати журналістами. Тому вони записали нас у дитяче телевізійне агентство. Тепер ми спілкуємося з відомими і цікавими особистостями. А сьогоднішня зустріч особливо хвилююча. Таке важливе інтерв'ю нам довірили першим. Сказати, що ми боялися? Нічого не сказати. Тут в деяких дорослих тремтіли б руки. Адже наш гість – очільник Хмельницької області Сергій Гамалій. Вітаємо вас, Сергію В'ячеславовичу. Дякуємо, що знайшли для нас час. Будемо розпочинати. Отже, з грудня минуло вже 2 роки, як ви стали очільником. За цей час, цитую, «Я спробував себе у ролі лікаря, військового і енергетика. Яка роль дається вам найскладніша?» Найскладніша роль – це, думаю, що роль батька. У мене троє дітей, і робота забирає весь час. І тому знайти час, щоб позвонити, знати, які вони оцінки отримали і так далі, то це я вважаю, найскладніша для мене робота. А так стати, кожна людина може отримати знання з тої чи іншої професії. Вони ж нам потрібні загальні. Ми не проводимо як лікарі операції, але ми маємо знати, що потрібно для того, щоб лікувати дітей, яке обладнання закупити, чим допомогти нашим лікарям. То саме з військовим. Ми не вивчаємо тактику, стратегію, для цього є Збройні Сили України, але ми знаємо, чим допомогти військовим. Так само, що їм необхідно для того, щоб вони били ворог. З енергетикою ми теж під час цих обстрілів вже знаємо, скільки в нас підстанцій, знаємо, скільки в нас мегаватт потребує наша область, знаємо, як розподілити це між ними, навіть коли ракети потрапляють по нашим підстанціям, знаємо, як це все заживити, знаємо, як відновити. А ким ви мріяли бути в дитинстві? Прикордонником. Дуже люблю тварин, більш всього собак. І в дитинстві я дуже багато читав книжок, і в книжках якраз герої були герої-прикордонники, і в них завжди був пес. І мені хотіли стати прикордонником. Сергію В'ячеславовичу, у Хмельницький надійшов додатковий ліміт електроенергії, але все одно витрачати її треба з розумом. А як ви економите? Якщо прийшов додому і немає там... І хочу прочитати книжку, я дуже люблю свічки, теж запалюю свічки, часами хочу щось прочитати, не вмикаю світло. Я постійно провожу свій час на роботі, і тому на роботі ми не включаємо кондиціонери, намагаємось зменшити світло, коли не читаємо документи. Кожен має робити щось для того, щоб зменшувати цю електроенергію, використання електроенергії. Давайте уявимо ситуацію, що ви вдома і вимкнули світло. Що ви будете робити? Читати, ляжете спати або підете гуляти? Чи, можливо, щось інше? З задоволенням би прогулявся. Я живу неподалік парку Чекмана, мені дуже подобається гуляти. І також, ще раз наголошую, люблю свічки. Пригадайте день, коли почалася війна. Мені, наприклад, подзвонила мама. Хтось прочитав у соцмережах. А як ви дізнались про вторгнення? У мене так само був телефонний дзвінок. У мене тут на місці моєї роботи є спеціальний штаб. І будь-що, будь-яка подія, яка стається в нашій області, одразу екстрено телефонують мені. І я пам'ятаю цей день, пам'ятаю, коли до мене подзвонили і перш що сказали про атаку на Старокостянтинівський аеропорт. Я зібрався і через 10 хвилин вже був на роботі. Сергію В'ячеславовичу, можете пригадати той момент, коли вам стало по-справжньому страшно? Не було часу, щоб стало страшно. Не пам'ятаю такого моменту, щоб було страшно. Сергію В'ячеславовичу, можете назвати приблизну кількість переселенців, які прибули на Хмельниччину? І чи правда, що наша область більше не буде приймати біженців?
Абсолютно неправда. Ми завжди готові приймати всіх переселенців за цей час. Я їх навіть не називаю цих людей переселенцями, тому що всі, хто прийшов, приїхав в нашу область і отримав тут прихисток, вони вже автоматично стають громадянами Хмельницької області. 375 тисяч за весь час переїхали, я можу сказати вам точні цифри, тому що ми постійно спілкуємось на цей рахунок. 375 тисяч приїхали за весь час через нашу область. Затримувалися, виїжджали. На сьогоднішній день це 90 тисяч переселенців, які знаходяться на території нашої області. Ми далі, от зараз до нас приїжджають люди з Херсону. Ми їх теж чекаємо і готові надати їм можливість жити в нас. І вони, я думаю, що вони теж вже стають хмельничанами. Але що б ми не робили, вони теж хочуть повернутися додому. І впевнений, що коли Збройні Сили України виженуть цю нечисть, вони з задоволенням повернуться додому. Але хто захоче лишитися, ми будемо раді тільки. А у вас є вихідні? Ми не раз з вами зустрічалися на заходах у суботу та неділю, щоб мати енергію керувати Хмельниччиною і приймати важливі рішення, треба якось відновлювати сили. Що вас наповнює і повертає у ресурсний стан? Може це йога чи спортзал? Вихідних в мене немає, і навіть в мирний час їх було дуже мало. Зараз військовий час, у нас немає взагалі вихідних, і це офіційно під час військового стану, немає ні в кого вихідних. Немає в мене часу також ходити в спортзал, я дуже люблю спортзал, але єдине, що я встигаю зробити, це кожен ранок я виходжу на прогулянку і гуляю по тому самому парку Чекмана. Сергію В'ячеславовичу, якщо я попрошу назвати вас 5 найбільших досягнень, що це буде? Зробили ми, я думаю, багато за 2 роки. Першочергово згадаю лінійний прискорювач, який поїхав, який ми закупили в нашу онколікарню. Це такий апарат, який лікує онкохворих. У мене колись в моїй родині була така проблеми, і цей апарат допоміг вилікувати близько мені людину. Але тоді за таким апаратом треба було їхати в Німеччину. Зараз ми купили цей апарат, він стоїть в нас в Хмельницькій області. Не так багато областей мають такі апарати, і він, маю надію, буде допомагати людям. Також палац спорту нам вдалося вибити на нього субвенцію додатково ще 140 мільйонів гривень для того, щоб запустити палац спорту. Я впевнений, що одразу після перемоги ми добудуємо цей палац спорту. Замок в Малієвцях, коли палац Малієвецький, коли я прийшов сюди, я пам'ятаю першу зустріч, коли до мене прийшла дівчина, яка зараз директор там, і розповіла про цей палац, мені горіли очі. Да? І вона говорила, це все ж таки заклад, де лікують дітей, але санаторій дитячий. Але там діти 10 років вже, як ніхто там не лікувався. Він попросту витрачається на нього кошти і немає що з нього зробити. Ми зробили з нього музей. Прекрасний музей, якщо ви були в Маліївцях, ми зробили туди дорогу. І це, ну, дуже мені подобається туди теж приїжджати. Обов'язково, якщо ви там ще не були, обов'язково вас запрошую в палац в Маліївці. Це такі з основних, що зараз згадав, ну і саме головне – допомога військовим. Дуже багато, що ми зробили, але впевнений, про це зможуть розказати наші військові після нашої перемоги. Ми зробили перший кінофестиваль в Хмельницькій області з червоною доріжкою. І теж впевнений, що після перемоги буде дуже багато фільмів, присвячених саме військовим. Да? Про їх подвиги, про те, що вони робили. Ми зараз не все можемо розповідати, але я дуже знаю багато подвигів наших військових, про які ми потім можемо знімати фільм або писати книжки. Хтось хоче стати режисером кінофільму? Ні? Всі журналістами хочуть? От ти, так? Да? А всі журналістами хочуть бути? Блогерами. Ні, я хочу бути ветеринаром. Ветеринаром? А ти теж любиш тварин? А ще одне, знаєш, що ми відкрили? Перший військовий шпіталь. Ветеринарний шпіталь. Ми єдині в Україні, хто це зробив. Під час Другої світової війни провели за 6 років війни, да, зробили такий шпіталь, зробив там 4 тисячі операцій. Ми за перших декілька місяців зробили стільки операцій. І до нас дуже багато тварин привозили з Харкова, з Херсона, там, де були обстріли, там, де лапки відривали, знаєте, цим тваринкам.
То таку ще річ. Ну, зараз вже згадую, що ми багато чого зробили взагалі. Не тільки 5 речей. І я думаю, ви якраз про це можете розповісти. І наш шпиталь досі виїжджає, їздить там, де йдуть бойові дії, і допомагає теж військовим тваринам, військові собаки, військові, як пес-патрон. Знаєте пса-патрон? Він нас в гості, бо я його запрошував, він був у нас в гостях. Я йому нагородив його орденом захисти Хмельниччини. Чи є у вашої родини новорічні сімейні традиції? І як зміниться ваше святкування у зв'язку з війною? Так, ми завжди кожен Новий рік святкуємо в родині і в моїх батьків. Мама накриває стіл. Це завжди, де би ми не були, завжди з 31 грудня на 1 січня ми приїжджаємо, мій брат, всі родичі, ми збираємось вдома в мами. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що немає світла, пропадає це світло і не завжди є, ми думаємо про те, де відсвяткувати, але знову ж таки з родиною, але може якраз не вдома. Але ну, точно тут, в Хмельницькій області. А ким ви були на новорічних святах? Зараз популярні Бетмен, Гаррі Поттер або Людина-павук, а тоді? Був мушкетером, також це з того найбільше пам'ятаю, бо завжди в нас дівчата – це принцеса, а хлопці – мушкетери. Так якось в дитинстві було. Незважаючи на складний період, насамкінець хочеться запитати про майбутні плани Хмельниччини. Про що мріє очільник Сергій Гамалій? Ну, я коли ще сюди приходив, я мрію про нашу вільну незалежну країну, яка впевнений буде після перемоги. І щоб в нас відкрили аеропорт, і щоб ми могли літати в наш український Крим. Щоб я міг показати, наприклад, мої діти ніколи не були в Криму. І я би хотів, щоб мої діти подивилися, які прекрасні в нас є місця в Україні. Дякуємо вам. Вам дякую. Всього вам найкращого.